хворих на коронавірус виявляють сотнями. Через вибух газового балона сім'я з Новгородківського району опинилась в лікарні, та перечекати негоду водії на Кіровоградщині можуть у цілодобових пунктах обігріву. Про це не тільки, детальніше розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Ще понад 200 жителів області захворіли на коронавірус. Це найвищий показник, який фіксували за добу на Кіровоградщині з початку пандемії. Найбільше хворих виявили у Кропивницькому – 91, натомість одужали за добу лише 14 жителів регіону. Тестувати медиків на COVID-19 розпочали в Олександрії. Спочатку обстежують медперсонал терапевтичного, реанімаційного відділень та лабораторії центральної міської лікарні. Потім протестують працівників інших відділень. Повторні тести робитимуть один раз на 2 тижні. Після обстежити планують освітян і працівників соціальної сфери. Роблять ІФА-тести бюджетникам коштом міста. Вибухнув будинок в селі Білопілля Новгородківського району. Всередині були 2 малих дітей та їхні батьки. Стався вибух через витік газу в суботу по обіді, розповіла родичка сім'ї Світлана Гуцул. У кухні на газовий балон впала шафа. В результаті вибуху господарка будинку Вікторія Мельник отримала опіки 4-го ступеня. Жінка в тяжкому стані в обласній лікарні. Їй необхідно 5 операцій з пересадки шкіри. Чоловік Олександр – опік обличчя і руки. Дворічний син Ярослав постраждав найбільше. У нього 50% опіків тіла 4-го-5-го ступенів. Семирічна Софія отримала множинні забої. Сам же будинок вцілів лише наполовину. Шкаф стояв коло газового балона і впав на газовий балон. Я не знаю, чи його малий штовхнув, чи він сам упав. Ну, в общем, малого витягли з-під шкафа, і він упав на газовий балон, відбив редуктор. І почався витік газу. Гукнула ж брата, що Саша газ вгору пішов. Він забіг у хату, почав його закручувати, і він каже, я те, що пам'ятаю, хлопок і взрив. На лікування родини збирають допомогу всі небайдужі, однак шахраї вже встигли зламати сторінку Світлани Гуцул у Вайбері. Розповідає, від її імені невідомі просять у людей гроші, а тому жінка наголошує, надіслати кошти постраждалим можна лише за номерами карток, які ви бачите на екрані. Я вже не знаю, кому що розказувати. У мене вже вайбер зламали, і що я просю у цих людей по 3-300. Присилають, мені дзвонять люди, Свята, ти дзвонила, ти писала, все, прислали скриншоти, я кажу, нічого не дзвонила, 3-300 ти скинула, вже хтось з людей скидають геть на ліві номера гроші. Через порушення правил безпеки наприкінці жовтня вибухнув і будинок у Бережинці Кропивницького району. Таку причину назвали в управлінні Держпраці області. Нагадаю, тоді у приміщенні знаходився 34-річний син господаря. Комісія встановила, саме він відкрив на кухні крани, на газовій плиті і духовій шафі. При цьому квартирка, вікна та двері були зачинені. Потім чоловік підпалив запальничку, в результаті чого і стався вибух. Тоді ніхто не травмувався. Закладки наркотиків біля центральної міської лікарні на валах робив 26-річний кропивничанин. Чоловіка, який ввечері коперсається у землі, помітили патрульні. Під час перевірки в кишені верхнього одягу у нього знайшли близько 20 згортків, обмотаних ізострічкою різних кольорів. Експертиза показала, то був амфетамін. Чоловік зізнався правоохоронцям, в такий спосіб вирішив трохи заробити. За це йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Йому вже оголошено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, тобто незаконне виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів. Суд визначив запобіжний захід у виді тримання під вартою з правом внесення застави. 35 порушень карантину вихідного дня зафіксували у Кропивницькому. Протягом 2 днів робочі групи перевірили понад 1000 об'єктів. Серед них – кафе, ресторани, торгові точки, розважальні заклади та перевізники. За результатами перевірок складені адмінпротоколи, а на порушників накладено штрафи. Більшість із них – за недотримання маскового режиму, кажуть у поліції. Працівники поліції Кіровоградщини продовжують проводити заходи, спрямовані на дотримання громадянами карантинних правил. За вихідні поліцейськими було виявлено 35 таких порушень, із них 10 стосувалися порушення правил карантину вихідного дня. І відносно 25 осіб винесено постанови в справі про адміністративне правопорушення за частиною 2 статті 44 прим. 3 КУПАП.
Мокрий сніг, дощ, подекуди й ожеледь. Погода в останній день осені погіршилася. Водії, яких негода застала в дорозі, можуть перечекати її в пунктах обігріву. Їх в області 14, у них можна безкоштовно відпочити, зігрітись та прийняти душ. На одному із таких пунктів побували і наші журналісти. Цей пункт обігріву розташований на виїзді з Кропивницького на вулиці Олександрійське шосе. Тут облаштували три кімнати, в яких одночасно може переночувати семеро водіїв. Є телевізор, є холодильник, мікрохвильова печка, ну, щоб вони могли собі ночі розігріти пічку, щоб не в сухом'яку питались. Ну, по необхідності ми тут можемо поставити чайник, там покупаємо сахар, кофе, чай. Всередині тепло, є вода і гарячий душ. А на кухні можна скористатися плитою та посудом. Головний інженер філії Кіровоградський райавтодор Олександр Корлаков каже, тут дотримуються всіх карантинних норм. Антисептики у нас знаходяться при вході в всі приміщення, де там заходять люди з території, і непосредственно в приміщенні, практично в кожному кабінеті. Маски ми видаємо по необхідності безплатно. По потребності людям, щоб могли користуватися. На отримання пунктів обігріву окремо кошти не виділяють, розповідає заступниця начальника служби автомобільних доріг в області Жанна Петрович. У нас є певна сума на зимове утримання на рік на все дорожнє господарство області, якими розпоряджається дорогами, яким розпоряджається служба автомобільних доріг. Тобто на утриманні у нас є більше 2000 кілометрів доріг, і їх обслуговують оці 14 філій. Плюс одну дорогу обслуговує Гранд Бут Лідер, вона в Благовіщенському районі, це М05 Київ-Одеса, тобто це ще один підрядник. На оці два підрядника, облавтодори Гранд Бут Лідер, на зимове утримання цього року у нас передбачено 13 мільйонів. З них Кожна філія сама вираховує, скільки треба на утримання цих пунктів. Працюють вони цілодобово. З погіршенням погодних умов до пунктів обігріву водії поки не звертались. Ірина Вернигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. На сьогодні це все. Далі Валентина Шаповала розповість, якою буде погода на завтра. Не перемикайте. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. 1 грудня переважатиме хмарна погода, в день невеликі опади. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 0 до 5 градусів із позначкою «плюс», вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. У Кропивницькому температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 2. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Останній день листопада порадував нас хоча й мокрим, але снігом та холодним вітром. Тому вдягайтесь тепліше і бережіть себе. Вдалого початку тижня. Залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».